1 апреля – нікому не вірю. Здається, ми розкрили істинне призначення пропагандистської установки РФ, з якої вони вже місяць сиплять все підряд, окрім правди. Це ж розіграш. Операція розвивається успішно, в строгому відповідності з заранее утвердженими планами. Ясна річ, як там кажуть, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся і лягаю. Керуючись таким життєвим кредо, в РФ і фейкометне військо вигадало якісь правила і їх дотримується. Правило перше – брехати, але впевнено. 1.5-3 дня надо для того, щоб просто повне пораження нанесло було нанесло українській армії. Ця війна продлиться, Володя, ну максимум 3-4 дні. Там нікому буде проти нас воювати. Друге правило – вигадуєш історію, аби інші повірили. Обов'язкові умови – примітивно, абсурдно і нереально. Ось приклад. Нам достовірно відомо, що при підтримці західних стран СБУ готується провокація з применением ядовитих веществ проти мирних жителів. Російські військовослужбовці на освобожденій території беруть опасні об'єкти під контроль і обезпечують їх безпечність. Мабуть, піком розвитку КВНівських інформаційних військ стала новина про розробку біологічної зброї в Україні. Вразливим краще відійти від екранів. В рамках проекту «Flu Fly Away» Харківським інститутом ветеринарної медицини изучались дикі птиці як вектори для переносу птичого грипу. Були виділені 6 сімейств вірусів, включаючи коронавіруси, і 3 види патогенних бактерій – визводителі чуми, бруцельоза і лептоспіроза. Тим, чия нервова система витримала шматочок РФ-івських новин, можна лише позаздрити. Але, на жаль, це не все. Бо росіяни й докази наводять. А ще плюс к тому, що птиці, яких цим заражали, рассчитывалась їх траєкторія перельоту через Росію, це абсолютно фашистське. Попытка истребления вообще славянского этноса как такового. З такою українською мультиплікаційною зброєю єдиний фронт, де росіяни можуть запекло вести боротьбу, інформаційний. Чим вони, власне, і займаються? Ловіть ще один снаряд. Українські націоналісти, відступаючи, устроїли диверсію на Авдіївському коксохімічному комбінаті. А це вже гаряче. Навіть моя психіка, стійка до казок держави-агресорки, ледве витримує ті недосценарії блокбастерів, які генерують РФ-івські уми. Якщо в ближайшее время не потушить пожар, то в регіоні може наступити гуманітарно-хімічна катастрофа. І поки псевдозмій гасять якісь уявні пожежі, скоріше за все власними сльозами, краще було би згуртуватись і опанувати базові знання з географії. Чернобаївка. А що там произошло в этой Чернобаївці? Да не кожен день. 10 раз брали русские, 10 раз відбивали українці, нанося невероятні потери. Зараз готуються 11-й раз. А ну, где это вообще Чернобыль? Ну, это вот в этом треугольнике. Буча, Ірпінь, Гастомель. Да. Проблемка. Чорнобаївка – це Херсонська область. Але трабли з орієнтацією на місцевості – не провина журналістів, якщо їх можна так назвати. Адже в Росії існує лише 3 сторони світу. І ніяких западних направлінь. Хто про це знає, той на коні. На це легенда журналістики. Але досить вже. Казали ж в дитинстві – не пий, аби козликом не стати. Тож, про всяк випадок, краще навіть не підходити до джерела, з якого фонтаном б'є незрозуміла субстанція під назвою «Очень неправдивые новости». Якщо драка неизбежна, бить надо первым. Так і зробимо. Спеціально до свята. Цитуючи ще одного не зовсім адекватного політика, вашій увазі – превентивний удар. Новини, якби вони були from Russia. Шокуюча новина. На Росії в Тулі проводять досліди над людьми. Інформацію підтвердив особисто президент РФ. Сейчас еще одна точка, где работают наши коллеги. Это Тула, которая проводит уникальные опыты над людьми. Здравствуйте, Москва. Мы находимся в цехе по производству рабов. Сейчас я хотел бы предоставить слово продукции завода. Пожалуйста, Алексей. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Я хотел задать вопрос, но мне отрезали нос и я расхотел. Бывает. Вочевидь, у Владимира Владимировича, скорочено ВВП, здала система, бо під час прямої лінії поводився він надто дивно. Експерти вже списали це на смертельне зараження перелітним вірусом українського виробництва. В общем, делаем дітей. Виконуємо госзаказ на дітей. Мене беспокоїть, куди дітей. Що стосується дітей, я їх з удовольствием їм.
каждый день утром. А вот и сегодня раз... тоже. В свежем либо охлажденном виде. Вслід за президентом заглючили й інші представники влади РФ. І раптом почали говорити правду. Просил би вас незамедлительно прийняти рішення об возвращении ЛНР і ДНР в суверенність України, вернути Крим, возможно, і часть Ростовської області. В Міноборони РФ хотіли дати коментар з цього приводу, але, на жаль, маємо, що маємо. Пожалуйста, ваші оцінки. Ну, по-перше, слава Україні, з вашого дозволу українською, з галицьким акцентом. Вслід за Росією страшною хворобою заразилися й інші держави, що братаються з РФ. Їх, щоправда, небагато, точніше, лише одна. Але там пообіцяли допомогти у боротьбі з нацистами. Значить, ми плануємо передати вам більше 10 найвищих білоруських бронірованих тракторів, які, як мінімум, нічим не хуже ваших тигрів, а в чому-то навіть і лучше. Це найвищий білоруський картошкомет. Дадим вам 300 штук. Я искренне благодарен вашей поддержке и теперь с уверенностью могу сказать, что мы проиграем, ну, хотя бы не сдохнем с голода. Біда прийшла звідти, звідки не чекали. Бо, скориставшись слабкістю вищого керівництва РФ, під них почав копати Захід. Дочка Путіна во Франції фінансувала сеть публічних домів. А тепер опровергайте. Он планував це вже давно. Он не знає, як дійсно це говориться. Путін знає тільки в рот. Фрат. І наостанок краще гарні новини. Для нас, звісно, що. Нове зведення Генштабу РФ. Російські війська продвинулись на Київ на мінус 30 кілометрів вперед. Удалось достигнути успіхів і в Бердянську. Наш воєнний корабль став підводною лодкою. В ході нічного удару 40 нашими солдатами, 5 танками, 6 БТР, 2 БМП, тягачом і бензовозом був виявлений безпілотник турецького производства «Байрактар». Ловко ми їх, да? Такі от новини вийшли. Особисто ми маємо надію, що пропагандистська машина РФ скоро дійсно зламається і почне робити добрі справи. Відкривати очі росіянам, а не забивати їм баки ще більше. А наша з вами задача – дивитися російські новини, хіба що для того, аби підняти собі настрій. І в жодному разі не сприймати їх на віру. Тоді перемога точно буде за нами. Зі святом всіх дурнів в РФ і з Днем гумору нас з вами. Адже жарти – це також наша зброя, якою ми досконало володіємо. Анастасія Халецька, ТВ5.